Welcome back, my friends. Доброго вам ранку, я з Миколаєва. Як у вас справи? А що нового? Давайте трошки поговоримо на ці вибори, які будуть. А 27-го чи 28-го закінчується, я не пам'ятаю навіть. Мені дуже інтересно, як це все... Ми вже знаємо результати цих виборів. Це дуже цікаво, зараз будемо за цим всім наблюдати. І це мобілізація оця, і зараз таке твориться там. Боже. Будемо наблюдати. Я знайшов цю пісню десь на Ютубі, я не знаю де. І мені понравилась така оця заставка їхня, thumbnail. Так що давайте будемо дивитись. Let's watch this shit. Вечірня річка має стільки літніх чар. Гинаєм дзеркало із персикових хмар. І як закінчимо, підемо на турніки. Щоб нас... Усьо я. Усьо моя морда. Очі ще торкалися жінки. Вмирає серпень, поміж пишно будих мав. В них, знаєте, дуже велика впевненість. Confidence, дуже багато confidence. Це, знаєте, дуже important. І понесе до стратосферних і блудливих міст, що нам підкоряться колись. І найкращі однокласниці житимуть колись. Що в небесах Черкащини нам не вітались. Okay, we can get down to this, man, right here. This is some good shit. This is good stuff right here. It's smooth. Буде по-українськи smooth. Нам не вітались. І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини. It's funky. Як буде по-українськи funky? Funky по-українськи буде прикольний. Ну це якось переводиться дуже неправильно. Якось мені так кажеться, що це неправильно. Нам не вітались. Але може і правильно. Прикольний стиль, стайл. Може і правильно. Як вчительські синки, йдемо вдвох до цих бажальних дискотек. Смачні, беззахисні, як вафельки артек. Та наш вояж нас перетворить в мої. Ooh, that was switch, man. Нам підкоряться Венера і Титан. Всі кіцьки зі стратосфери. Жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не вітались. І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не вітались. Руки держуть. Ха-ха-ха.
Оце мені подобається, знаєте, спокійна, дуже в такому кайф такий, знаєте, волна така йде, і якось так хочеться трошки від цього отриватися і трошки так, знаєте, відійти, я не знаю, як говорити. І якось розслабитися, знаєте, і оце мені подобається, це дуже гарно. Хлопці, молодці, як вам? Вам ця така пісня, такий стиль подобається? Мені дуже, а це якось спокій такий, знаєте. Let me know down in the comment section what you think of this music video. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю пісню. І скажіть, будь ласка, мені, на яку пісню мені зробити реакцію. As always, subscribe, it's free, ви вже знаєте. Підпишись, це безкоштовно. And I will see you next time. До побачення. Love you all.